Ох ти ж, боже мій! Вперше в житті тримаю в руках польські гроші. Це прям раритет вже, мабуть. Вони ж там вже нормально років євро ходять. Це я відправлю додому, туди до сувенірки всілякої іменної від Анатолія Є із Польщі. Разом з рештою цінних подаруночків. Я собі особисто відклав подовжувач пасок і рукавички. І може ще пару ізоляційних стрічок, а все решту віддаю до підрозділу. Це прям розчулює, так, цікаво. Ну, скажімо так, не те, що розчулює, але приємно так вражає і дивує. Дякую, пане Анатолію. Я отут напишу олівчиком від Анатолія Є. 2025 рік. Разом боремо і поборемо.